Не на жарт налякав дніпрян вибух ранком. Пролунав він біля торговельного центру «Тера». Близько 9:00 звідти почав здійматися густий дим. Виявилось, що палало на парковці біля ТРЦ. Там зайнявся «Хюндай». Момент загоряння потрапив на камери відеоспостереження. На відео видно, як з двигуна автівки почав іти дим, а потім і спалахнуло. Небайдужі водії поруч дістали зі своїх машин вогнегасники і приборкали вогонь. Це гаразд, всі допомагали, Тера допомагала, працівники допомогли. Тобто всі бігали, допомогли, ну, рятувальники вже спасали те, що залишилось. Ну, хлопчик до мене приходить, він каже, що проводка просто замкнула десь. Тобто страшного нічого, всі вціліли, поряд машини не згоріли, все гарно.